Інтершкола випустила чергову команду телевізійників. Дипломи отримали майбутні журналісти, телеведучі та режисери монтажу. Які плани на майбутнє та чи готові випускники реалізувати себе у професії? Анастасія Старовойт розкаже. Кілька місяців навчання, і вони – професійні медійники. Зараз ми можемо сміливо телебаченню сказати «я можу все». Ну, і якщо не телебаченню, то собі точно. Їх 60 – молоді, амбіційні і вже з омріяними професіями. Дипломи отримали випускники навчальних курсів – телеведучий, журналіст та режисер монтажу. Ти приходиш сюди, ти можеш бути в прошлом педагогом, можеш працювати, я не знаю, хореографом, ким угодно. Але сюди ти приходиш, і тобі за короткий курс дають тобі тот багаж знань, необхідний для роботи на телевіденні. Борис приїхав з Одеси, встигає вчитися на маркетолога, працювати ведучим розважальних заходів та перший випускник інтершколи. Розповідає, вчитися було не так уже й легко. Були складності в тому, що буває, дають практику, коли ти ще не встигла свою теорію. Тобто достатньо багато практики, і це все так сходу словити, все скомпонувати, вот усадити у себе в голові, це дуже трудно. Протягом навчання вони брали інтерв'ю, знімали сюжети та пробували себе у ролі ведучих. Своїми знаннями зі студентами ділилися досвідчені телевізійники. Вони ж і вручили випускникам сертифікати. У вас є талант, у вас є мета. Відтепер ви озброєні освітою, тобто всі козирі у вас на руках. Надалі все залежатиме тільки від вас самих. Від вашої здатності наполегливо дуже багато працювати. Я вам обіцяю, що легко не буде. Втім, буде дуже цікаво. Новоспечені телевізійники розуміють, знайти своє місце серед такої кількості професіоналів непросто, проте впевнені, їм це обов'язково вдасться. Чому саме мені? Тому що я хочу. Це всі аргументи. Я думаю, цього достатньо. Кращі з кращих вже незабаром розпочнуть роботу на проєктах медіахолдингу. А для охочих поринути у світ телебачення інтершкола відчиняє свої двері вже з 1 березня. Анастасія Старовойт, Андрій Ярковий. Новини. Телеканал Інтер.